Володимир Зеленський окремо поговорить із Володимиром Путіним сьогодні після зустрічі в нормандському форматі. Про це розповів заступник голови Офісу президента України Кирило Тимошенко. Участь у зустрічі в нормандському форматі візьмуть лідери України, Франції, Німеччини та Росії. Серед тем – шлях до закінчення бойових дій на Донбасі. Зустріч відбудеться в Єлисейському палаці в Парижі. Біля нього зараз працює наша кореспондентка Роксолана Бичай. Роксолано, привіт. Розкажи, тож, о котрій Володимир Зеленський має зустрітися з Володимиром Путіним? Привіт. Поки можу сказати, що точного часу зустрічі ми не знаємо, про це не повідомляють. Однак зустріч двостороння Володимира Зеленського та Володимира Путіна має відбутися сьогодні після чотиристоронньої зустрічі Меркель, Макрона, Зеленського та Путіна. І тоді має відбутися брифінг. І після цього вже зустріч Володимира Зеленського та Володимира Путіна. Знаємо, що з усіх тем, зокрема, мають обговорювати і газові питання. І знаю, що присутній на цій зустрічі чи будуть і голова Міненерго Оржель та директор Нафтогазу Вітренко. Вони мають брати участь з української сторони. Про це розповів на брифінгу сьогодні у Парижі Кирило Тимошенко. Він представник Офісу президента України. Однак покликали на цей брифінг не усі телеканали. Офіс президента чомусь вирішив, що вони можуть обрати декілька телеканалів. З нашою інформацією, це 5 окремих видань, які покликали на брифінг. Як обирали видання, яким розповідати інформацію, нам поки не відповідають. Ось так ігнорують наше таке питання. Однак цю інформацію ми маємо. І хочу сказати, що Володимир Зеленський сьогодні прибуде сюди до Єлисейського палацу о 16-й годині. Після цього за 5 хвилин має зустрітися із Ангелою Меркель. Це буде ще одна його двостороння зустріч. Вона запланована на 25 хвилин, а після цього одразу зустріч із Еммануелем Макроном. Ще одна двостороння, а тоді чотиристороння зустріч у нормандському форматі і зустріч із Путіним. Чому вирішили зробити зустріч із Путіним саме після чотиристоронньої зустрічі, а не до, як дві інші двосторонні зустрічі у Офісі президента, нам поки не відповідають на наші СМС та дзвінки. На це питання відповіді поки не маємо. Роксолано, ну а що ти бачила, як у Парижі готуються до зустрічі лідерів у нормандському форматі? Олексію, ми тут у Парижі від учора, і ще вчора до обіду перекрили тут, ось, можливо, ви бачите вулицю за мною, вона веде до Єлисейського палацу, туди там не можна знімати пресі, власне, тому ми стоїмо тут, і цю вулицю перекрили, поставили навколо самого Єлисейського палацу по декілька автобусів із поліцією, поліцейські, які тут ходять навколо, вони перевіряють документи, перевіряють навіть у перехожих, вибірково, не усі. Ну і відповідно у журналістів теж перевіряють наші прес-карти, наші усі документи. От такі посилені заходи безпеки. Тут ось є такі рамки, можливо, вам видно, і вони навколо всього Єлисейського палацу. Заїздити туди не можна, як і знімати його з іншого боку, знімати дозволить тільки з цієї точки, де ми зараз знаходимось. Дякую, Роксолана Бичай від Єлисейського палацу. Вона стежить за перебігом зустрічей у нормандському форматі, які сьогодні мають провести в Парижі. Підсумкову прес-конференцію лідерів країн Суспільне планує показати наживо. Поки що її заплановано на 20-ту годину.